Валентина Пастернак зливання нечистот у центрі села зафільмувала. А це звідки то його, це ви що смішні, а це звідки та сажа? Як це зо школи? То що тут виливати? Ви що смішні? Ви питаєте це своєю владою. Зараз я спитаю. Спочатку подумала, що то смола. Таке воно було чорне і смердюче, розповідає Валентина Пастернак. Як це оказується, це в школі чистили каналізацію, мили вже труби, вимивали, не мали куди виляти, вилялись. Тут йде башта, де йде водонапірна башта, де йде насад, йде вода до школи, йде на територію села, люди п'ють цю воду. У селі є діючі очисні споруди, які обслуговує місцева комунальна служба, каже голова гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба. Додає, нечистоти зазвичай виливають туди, але вчора найнята їхніми комунальниками фірма, що прочищала каналізацію, злила чомусь воду у яму поряд з водонапірною баштою. Вийшло так, той момент, коли вони чистили, вони вже вивезли ці всі негаразди, з цієї труби забрали, але ще вийшла вода. І щоб вода не вийшла, він на цю воду відкачував воду. І вийшло так, що він не вспівав, і він відлив воду цю, викачав і вилив там. Но на сьогоднішній день зібрана була комісія і прийняла рішення, що сьогодні він повинен цей верхній шар цього ґрунту забрати, вивезти і засипати чистою землею. Директор комунальної служби має це все зробити. Виливання рідких відходів не на очисні споруди, де їх мають утилізувати, є порушенням закону України про благоустрій, каже директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Додає, у кожній громаді мають бути розроблені правила благоустрою, у яких передбачається покарання порушників. У відповідності до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, дані люди повинні бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу. На посадову особу, а це так, як представник якоїсь організації відповідної, значить це від штраф від 850 до 1700 гривень. На любих очисних спорудах мають бути мулові майданчики, куди можна було розмістити ці відходи і не наносити шкоди довкіллю. Крім того, що поруч ще й свердловина із водонапорною башнею, тому це також небезпечно для підземних водоносних горизонтів, і тому це ще подвоюється небезпека для навколишнього середовища і централізованого водопостачання даного населеного пункту. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.